Час розповісти про все важливе, що відбулося у нашому місті за тиждень. Команда Чернівецького променя підготувала підсумковий випуск новин. З вами Кирило Паламарюк. Вітаю! Не витримала. Проблеми з багатостраждальною вулицею Богдана Хмельницького не закінчились разом з декількарічним затяжним ремонтом. Його недоліки вилазять боком, а точніше нагадують про себе витоками води. Ліквідовувати черговий прорив комунальникам довелося і нині. Тему продовжить Іванка Черний. Через витік у розподільчій мережі без водопостачання залишились мешканці будинків вулиці Богдана Хмельницького і ще декількох прилеглих. Старі мережі на нові тут замінили лише 5 років тому, під час капітального ремонту дороги. Однак проблеми виникають і досі. Працівники водоканалу кажуть, причина витоку через недоліки роботи підрядної організації, котра проводила реконструкцію. Час поставили ті муфти, які йдуть на чолонну трубу. А вони поставили на пластмасову трубу. Згідно, коли зимній період, труба має трохи рух землі, іде труба рухається, і тому ці муфти відтягуються, стягуються. І тому спричинився цей витік. Поставку зараз робимо, щоб поки воно на даний час, щоб воно не було, щоб вода не витікала. Тобто підрядник при заміні мереж використав засувки муфт з непідходящого матеріалу. Через це при коливанні температури та вібрації і стається витік. І, до речі, вже не вперше. Це вже не перша аварія така. Четвертий чи п'ятий недолік уже на цій вулиці, що ми ліквідовуємо. Цими недоліками водоканал дорікав підряднику ще 5 років тому, коли проводили заміну мереж. Були нашими фахівцями озвучені певні недоліки в будівництві цієї мережі. І озвучена пропозиція, що коли будуть усунуті ті чи інші недоліки, тоді вже буде повноцінна передача мереж нам на баланс. Наскільки мені відомо, ці мережі не передані підприємству на баланс, але так як наша безпосередня умова роботи – це ліквідація тих чи інших витоків водопостачання, то звісно, що ми не відмовляємося від обслуговування цих мереж. Про ці недоліки знали і в мерії, і в департаменті ЖКГ. Знаю, що такі листи були, щоб передбачити заміну цих засувок, муфт, фланців, які б, ну, щоб вони при температурі коливання, вони б не просто не злізали з стержня. Та попри те, що проблема була відома ще з самого початку, виправити її керівництво міста не бралося. Проблеми вирішувались лише на словах. Проблеми на цій вулиці починав не я, мені доводиться їх розв'язувати. Та час і наслідки такого керівництва показали, як розв'язував проблеми і ефективно працював над завершенням ремонту вулиці Богдана Хмельницького мер Олексій Каспрук. До дня міста, до 1 жовтня, ця дорога має бути повністю здана. У 2016-му вулицю так і не здали, тож це була лише чергова обіцянка. Щоправда, дана Олексієм Каспруком вже на центральному каналі, адже на рівні міста такими ж даниками Олексій Павлович годував роками. Мені це не менш важливо, ніж жити в цій вулиці, здати її і перерізати тут ленточку і зробити праздник. Однак свята довелося довго чекати. Мер провалив іспит на господарність та відповідальність. Тож фінішував ремонт без червоної стрічки, із запізненням, з неодноразовим перенесенням термінів та із переплатою на декілька мільйонів. А ще з недоліками. Усунувши їх вчасно, можна було уникнути таких витоків, які ліквідовувати не надто просто. Проблема є, ну, роботи трошки ускладнюються, бо колодязь дуже вузький, помурували, і мусили проводити земляні роботи, щоб знімати дату перекриття, бо людина туди не може вміститися. Ви бачите самі, що мусили розкопувати і тоді вже проводити ці роботи. Замінити муфту – це дуже дороге. Вона приблизно 30 тисяч гривень коштує. Є технічна можливість зробити якби упори, щоб просто цю муфту не знімало. Це набагато дешевше. Та хто заплатить за ці недоробки, у мерії не готові сказати. Якщо гарантія не збігла, можливо, витрати стягнуть з підрядника. Однак поки це питання лише вивчають. Це буде прийматися комісійне рішення. Назвати відповідального за таку безгосподарність у мерії не беруться. Продовж 5 років проконтролювати та зреагувати на проблеми було нікому. Іванка Черней, Андрій Бойчук, Андрій Друтюк, Чернівецький промінь. Іспити з водіння зніматимуть на відео. Камери фіксуватимуть, що відбувається у салоні автомобіля і на дорозі. Усе для того, аби уникнути можливих суперечностей між кандидатом у водії та екзаменатором. Більше про нововведення розкаже Мар'яна Боднарюк. Чернівчанка Надія задумала стати водієм ще торік. Одразу ж почала готуватися. Каже, найважче далися сигнали регулювальника. У мене двоє дітей, і це проблема логістики, садочок, школа і так далі, тому потрібно кермувати. Тестування жінка здала успішно. Далі – практичний іспит. Саме на цьому етапі ввели
ввели нововведення. Тепер усе, що відбувається на дорозі, а також у салоні машини під час здачі іспиту, зніматимуть на відеокамеру. Надія налаштовується. Ну, трошки хвилююся, звісно, як перед кожним іспитом. Тим часом екзаменатор кріпить камеру на лобове скло. З першого разу не виходить. Сьогоднішній іспит буде записуватись відеореєстратором. Згодні? Так. Все, тоді ми можемо з вами починати. Відеозйомку іспиту запровадили для того, аби було легше вирішувати можливі суперечності, пояснює начальник регіонального сервісного центру. Кандидат у водії, який не погоджений з тим, що він не склав іспит, він може звернутися до нас з заявою. І потім начальник територіального сервісного центру разом з екзаменатором разом переглядають і приймають рішення згідно чинного законодавства. Окрім того, це зробить процедуру більш прозорою. Це унеможливе прояви корупції. Чи то через хвилювання, чи через увагу журналістів, спершу чернівчанці не вдається виїхати на підйом. Заглухи. А потім і розвернутися. А ми з вами крутимося на одному. На одній площадці вже скільки разів. Це складно під камери і я трошки не звикла до цієї машини. Якщо раптом Надія надумає оскаржити рішення екзаменатора, то зможе звернутися у сервісний центр упродовж 10 днів. Саме стільки зберігатимуть відео іспиту. Коли сам їдеш, це можна проїхати як-небудь, а тут все воно пишеться на засоби інформації, зберігається, саме головне, і виявляється відповідальність інструктора за навчання. А ось це вже розсікає майданчиком пан Михайло. Всі елементи на відмінно. Єдине, пропустив знак «Стоп». Я на цьому майданчику перший раз, тому не звернув увагу на знак. Ну, пропустив. Я думаю, що відеозйомка добре позначиться на безпеці руху, бо це ж життя. Загалом на Буковині таких камер є 7, 2 у Чернівцях, решта у районних сервісних центрах. У разі, якщо кандидат у водії відмовиться від зйомки, його до практичного іспиту не допустять. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях створили асоціацію ОСББ, котра буде організовувати та сприяти роботі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків міста. Які повноваження має асоціація та як звернутися до її представників, знають наші журналісти. Ідея створення асоціації ОСББ у світі та й в Україні не нова. Однак у Чернівцях її заснували лише нещодавно. Поштовхом стали проблеми з надавачами послуг та часта зміна законодавства у сфері ЖКГ. 12 ОСББ вже вступили до асоціації після рішення загальних зборів мешканців. Коли ОСББ вступає в асоціацію, воно в своєму протоколі загальних зборів визначає, які саме повноваження передає асоціації. Тобто, щоб люди не переживали, що вони вступлять в асоціацію і раптом це буде новий ЖЕК, який буде самостійно піднімати квартплату, чи буде нав'язувати якісь свої там послуги, свої тарифи і так далі. Такого не може бути в принципі. На першому етапі асоціація ОСББ передусім має представницькі повноваження. Вона буде відстоювати інтереси мешканців, контролювати дотримання умов договірних відносин у межах чинного законодавства. Тому і хочуть до роботи залучити юриста. Окрім того, асоціація співпрацюватиме з органами місцевого самоврядування, аби шукати кошти на розв'язання проблем будинків. Зокрема, представники вже звернулись до міської влади з пропозицією створити револьверний фонд, котрим ефективно користуються асоціація ОСББ інших міст. Житловий фонд в Чернівцях, він є дуже різноманітний. Якщо ми зараз говоримо, я керую новобудовами, мені пощастило так, скажімо, то люди, які проживають в значно старших будинках, це постійно потреба в якомусь ремонті. Буває ситуація планова, а буває дуже така критична, коли треба негайно вирішити цю проблему. І тому хочемо зробити револьверний фонд. Це має бути поворотня, але безвідсоткова позика, яку може отримати будь-який ОСББ, який звертається, і який аргументує, що, по-перше, воно має можливість сплатити цю позику протягом там року-півтора, можливо, там більший термін, залежить уже від суми. І, по-друге, що це дійсно буде цільове використання коштів. У міськраді вивчатимуть можливість створення такого револьверного фонду для надання поворотної фінансової допомоги для будинків членів асоціації, коли є нагальна потреба. Зв'язатися із керівницею та головами ОСББ міста просто. У Фейсбуці вже створена публічна сторінка Асоціації ОСББ Чернівці. Там є адреса електронної пошти та усі необхідні контакти. Іванка Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Чернівецькі тролейбуси на шляху нововведень. 120 мобільних валідаторів, які вже майже рік служать у ЧТУ, заберуть, а 10 тисяч надрукованих транспортних карток викинуть на смітник. –
Діана Бубряк далі про зміни, які чекають на кондукторів та пасажирів. Ще взимку 2019-го чернівці зробили крок у Європу. У тролейбусах почав діяти електронний квиток, який дав можливість пасажирам оплачувати проїзд банківською картою та за допомогою смартфона. Спальний інфоцентр зараз до направ людей, які будуть супроводжувати дану реалізацію цього проєкту. І, якщо не помиляюсь, 15-20 числа січня приїжджають представники компанії для проведення навчання з працівниками спального інфоцентру, з кондукторами колективного управління. Повноцінно проєкт запрацював навесні минулого року. Привітайте, добре, дякую. Прошу, це льготний. Вже майже 9 місяців чернівецькі кондуктори працюють на маршрутах з ось такими помічниками – мобільними валідаторами. Їх місто подарувала компанія «Віза». Та в муніципальному інфоцентрі кажуть, зовсім скоро їх заберуть. У співпраці з «Візою» ми отримали одні валідатори, маємо ці 10 тисяч карток, які були віддруковані на цей проєкт, але в результаті того, що стаціонарні валідатори ми отримали зовсім від іншого виробника, і зараз утримувати дві різних системи нереально. 120 валідаторів з чернівецьких тролейбусів відправляються назад до постачальника. Натомість місто співпрацюватиме з іншою компанією, яка й забезпечить чернівці новим обладнанням. Ці валідатори, які є, не заберуть до того моменту, як в нас почне працювати система повністю, нова система. Трошки інший валідатор, той був одної системи, це зараз іншого виробника, інженіки. Вони працюють, такі валідатори, майже у всіх пунктах продажу. Окрім нових валідаторів, з'являться й транспортні картки. Точніше, одна, але універсальна, яка виконуватиме функцію чотирьох попередніх, які ЧТУ так і не запустило. А ще буде картка для пільговиків. Випускатиме її Ощадбанк. Там будуть, напевно, скоріше всього, кнопочки на валідаторі, і кондуктор не буде прикладати всі різні види карток до валідатора. Для пільгових категорій громадян ми будемо переносити на картку чернівчанина. На цій картці буде записуватися транспортний модуль, який буде забезпечувати безкоштовне перевезення таких пасажирів. Наразі ж у тролейбусах вже тестують пробні транспортні картки. У муніципальному інфоцентрі сподіваються, валідатори та універсальна картка від нового постачальника запрацюють у громадському транспорті до березня. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. ЗНО для педагогів. Буковинські вчителі початкових класів цьогоріч знову зможуть взяти участь у добровільній сертифікації. А хто успішно пройде усі випробовування, матиме 20% надбавку до зарплатні. Що думають про таку перевірку знань самі педагоги і чи охоче реєструватимуться, дізнавалась Мар'яна Боднарюк. Пані Ганна вчителює уже понад 30 років. Зараз під її керівництвом четвертокласники. Вона єдина із педколективу серйозно задумалася про сертифікацію. Втім, як і інші колеги, має деякі перестороги. Зміни завжди людей лякають. Це нормально. У своїх знаннях впевнена і досвід Ганна Килимник має чималий, але вчителька каже, була б набагато спокійніше, якби мала приблизний список запитань. Перші тести, які здавали вчителі, вони були поганими. Це не говорить про те, що люди некомпетентні. Це говорить про те, що вони практики кращі, ніж теоретики. Хто складає взагалі питання до всіх цих ЗНО? Складають теоретики, які працюють у вишах. Це різні поняття. Можна знати всі рецепти і не вміти приготувати, вибачте, борщ. А ми вміємо це робити. Директорка цієї школи вважає сертифікацію гарним способом перевірити знання вчителів, однак певна, ця процедура має залишатися добровільною. Це нормально для вчителя, який хоче довести, що він гарний вчитель. Але на сьогоднішній день міністерство говорить про те, що вони думають зробити сертифікацію обов'язковою. Мені здається, що це не варто робити, тому що не всі вчителі можуть бути вчителями-новаторами. Торік сертифікацію пройшли 20 із 26 буковинських педагогів. Цього разу квоту для нашої області збільшили, і взяти участь у проєкті зможе 51 вчитель молодших класів. Етапи цього року трошечки змінилися порівняно з минулим, тому що незалежне тестування – це буде перший етап цьогоріч, минулого року воно було останнє. Торік найважчим етапом для вчителів було ЗНО. –
До слова, тестування проходить так само, як і у випускників шкіл. Буде 100 завдань. Завдання якого формату, на якої тематики, теж також оприлюднено на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І за кожне завдання виставлено 1 бал. Вчителі, які успішно пройдуть усі випробування, отримають 20% надбавку до зарплати, а також це їм зарахують як атестацію. З одного боку, це буде стимулювати вчителя, але є певний нюанс. Атестацію проходиш раз в 5 років, сертифікацію один раз на 3 роки. І на сьогоднішній день легше пройти атестацію. Чи вартує воно того тих нервів, які ми можемо витратити на цю сертифікацію, ніхто не знає. Але це добре. Реєстрація триватиме з 15 до 31 січня. Подати заявки можуть вчителі, які мають педагогічний стаж не менше 2 років і на момент реєстрації працюють у школі. Мар'яна Боднарюк, Денис Боднарук, Чернівецький промінь. Ні азартним іграм. 19 грудня парламент розглядав законопроект, який легалізує гральний бізнес, та нартепи його не підтримали. Відтак Кабмін оголосив боротьбу з підпільними казино, клубами, які замасковані під державні лотереї. Скільки ж гральних закладів вже закрили на Буковині, розповість Діана Бубряк. Нещодавно за цими дверима було чимало охочих зірвати джекпот. Апарати працювали цілодобово. Проте Кабмін вирішив, що досить, і гра закінчилась. Гральний бізнес в Україні хотіли узаконити. Вперше про це Володимир Зеленський заговорив ще у серпні. Було створено законопроєкт, що пропонував ввести систему ліцензування діяльності у сфері азартних ігор. Та голосів нардепів не вистачило, і документ направили на доопрацювання. Після цього Кабмін наказав закрити всі нелегальні зали ігрових автоматів та інші форми незаконного грального бізнесу в Україні. Зали гральних автоматів на вулицях – це зло. В жодній цивілізованій країні такого немає і в Україні бути не повинно. Зробимо все від нас залежне для того, щоб нелегальний гральний бізнес в Україні пішов в історію. Відтак, 20 грудня міністр внутрішніх справ дав завдання Нацполіції. Заборона уряду ввійшла в дію. Двері гральних закладів почали зачиняти, а вивіски обмотувати чорною плівкою. З 19 грудня 2019 року власне розпочалася робота по припиненню роботи таких закладів. Були створені мобільні групи з числа працівників управління стратегічних розслідувань Чернівецької області, головного управління Національної поліції України та Служби безпеки України. Така доля спіткала й 176 гральних закладів Буковини. По 5 закладам працівники поліції спрацювали, тобто виявили те, що вони не виконували вимог законодавства і надалі надавали послуги. Їхню діяльність було припинено, було вилучено 28 одиниць комп'ютерної техніки. Решта закладів діяльність свою припинили самостійно. Та це ще не кінець, каже Анатолій Грищук. Мобільні групи продовжують працювати над ліквідацією ігрових автоматів. Тож, якщо ви володієте інформацією щодо незаконної діяльності грального бізнесу в Чернівецькій області, телефонуйте на спецлінію 102. Діана Бубряк, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. 16-річна Анюта, яку підпалив тато, потребує допомоги. У дівчини опечене лице, шия та руки. Лікарі кажуть, рани потрохи заживають, але найімовірніше, школярці на деяких частинах тіла потрібно буде пересадити шкіру. Про вчинок рідної людини та боротьбу за повноцінне життя – далі у сюжеті. П'яний чоловік намагався спалити жінку з 3 дітьми. У Чернівцях чоловік підпалив 16-річну доньку. У Чернівцях поліція затримала чоловіка, який намагався підпалити свою сім'ю. У перші дні нового року життя чернівецької сім'ї перевернулося з ніг на голову. Після сварки із співмешканкою 38-річний п'яний чоловік вирішив помститися жінці і 3 дітям. Він вискочив з будинку і буквально через декілька хвилин зайшов до будинку, тримаючи в руках ємність з займистою речовиною, якою одразу почав поливати будинок, обідляв цією речовиною дівчину, якій 16 років, і потім, бачучи, що пічка розжарена і горить, вилив на плиту зверху цю речовину, яка від температури, зрозуміло, спалахнула. Найбільше від вогню постраждала старша донька Анюта. Полум'я обпекло школярці лице, шию та кисті рук. На обличчі і на шиї
і на лівій кисті опіки, такі, які швидше всього будуть потребувати оперативного лікування, тобто з часом треба буде проводити пластику. Лікар каже, рани потрохи почали заживати. Та навіть попри те, що шкіра швидко відновлюється, на чернівчанку чекає довготривале лікування та реабілітація. Для того, щоб рани були закриті, дитина була відновлена, потрібно десь 1.5-2 місяці. Ну, процес реабілітації буде як фізичний, так, напевно, якась косметика буде треба в подальшому, ну, і, відповідно, психологічна. Ця історія згуртувала довкола чернівецької сім'ї небайдужих. Донори почали активно здавати кров та плазму, адже Анюта щодня потребує переливання. Тим часом волонтерський рух Буковини відкрив рахунок для збору грошей на подальше лікування школярки. Знов робили перев'язку, знов болі, які не може витримати і доросла людина. Поки що ніяких чітких прогнозів, але зрозуміло, що пересадку шкіри не обійти. Грошей у рідних Анюти на дороговартісне лікування немає. До того ж, сім'я залишилася без даху над головою. Тому зараз дівчині, яка стала жертвою найріднішого, потрібна допомога небайдужих. Номер рахунку благодійної організації на ваших екранах. Тим часом горе батька взяли під варту. Кримінальним кодексом України передбачено покарання, максимальна межа якого у вигляді довічного позбавлення волі. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Не надто морозна зима. Рятувальники попереджають, виходити на Буковинське водоймище небезпечно. Хоч і холодно, але льодовий покрив тонкий та ненадійний. А от що робити, коли провалився під лід, та як вижити після крижаної води, поради дали надзвичайники. Мар'яна Орищук докладніше. На пруті криги немає, і рибаків тут небагато. А от на озері, що на вулиці Комарова, льодяний покрив ще зберігся. Але товщина льоду не надто безпечна, кажуть рятувальники. Лише 6 сантиметрів. На льод можна виходити вже в тому разі, коли льод більше 5 сантиметрів товщини. Це для одиночних таких рибаків, які люблять посидіти, чи там взагалі дітям, я б взагалі не рекомендував виходити без старших на льод. Тим більше масово при такому льоді не можна знаходитися, ну, на льду. Вибратися на берег допоможуть спеціальні рятувальні жилети. Та й свисток надзвичайники рекомендують мати при собі кожному рибалці. Щоб людина могла хоча б триматися на палубу до того часу, поки підійдуть там рятувальники, щоб надати допомогу. Рибакам я би ще сказав, що треба завжди мати 10 метрів мотузку з грузом, щоб в випадок чого міг би кинути і його могли би витягнути. Якщо вже й потрапили у крижану пастку, головне – не панікувати і чим дужче видряпуватися на поверхню. Нахилитися на спину, спробувати підтягнути ноги і, відштовхуючись від краю ногами, від краю криги, вилізти на поверхню. При цьому слід пам'ятати про те, що якщо вам вдалося вибратися на кригу, в жодному разі не можна вставати і бігти, потрібно відкотитися і повільно вже просуватися до берега. Допомогти постраждалому вибратися на берег можна за допомогою палиці чи верхнього одягу, пояснює пан Василь. Можна куртку навіть зняти і рукавами розтягнути, чи там ще щось. І так, але в полском під до неї підходити, тому що якщо льод тонкий і людина провалилась, це може бути, і що і та ж людина, яка хоче надати допомогу, теж може провалитися. Тонкою кригою не ходити, алкоголю для зігріву не пити. Основні рекомендації фахівців. А якщо ви побачили, що людина провалилася під лід, одразу телефонуйте на 101. Мар'яна Орищук, Денис Боднарук, Чернівецький промінь. У Вашківецькій гімназії зніматимуть шкільне реаліті. Напередодні учні та вчителі відзняли короткий ролик про свій навчальний заклад. Розповідь дітей та педагогів зацікавила журі всеукраїнського конкурсу, і вони потрапили до фінального туру. Більше про зйомки на перервах та учнів-акторів у сюжеті Діани Бубряк. Розманітнити наш навчальний процес. Ну ось, я знайшов цікавий проєкт. Хотів би його обговорити на засіданні учнівського самоврядування. Це уривок з ролику, який Вашківецька гімназія подала на всеукраїнський конкурс «Шкільне реаліті-2» за акторів, школярі та вчителі. А от 11-класник Петро Паранчак був не лише актором, а й сценаристом та декоратором. Було вирішено зробити сценку шкільного самоврядування. І от
оце самоврядування вирішує прийняти участь у цьому проєкті. І от усіх збирають, проводиться кастинг, і оце все у нас спустилося у двохвилинному ролику. Я був суддею на кастингу, а також помічником голови самоврядування. Шкільне реаліті – це всеукраїнський проєкт, який об'єднує навчальні заклади однією метою та дає можливість дітям та вчителям розкрити таланти, показати свій навчальний заклад зсередини і поборотися за цінні призи. Проводиться він вже вдруге. Цього разу спробувати свої сили в конкурсі вирішила Вашківецька гімназія. І хоч робота над роликом почалася за 4 дні до дедлайну, все задумане вдалося реалізувати, каже Марина Гуменюк. Однією з умов – це створити команду. Від 8 до 15 чоловік, і потрібно було заповнити анкету та створити відеоролик, який би пояснив, чому саме наша команда повинна потрапити до цього проєкту. У проєкті взяли участь 173 українські школи. З Буковини подалося 7 навчальних закладів. 50-ку кращих увійшла Вашківецька гімназія. Директорка каже, такі конкурси – це крок до вдосконалення і навчального закладу, і самої громади. Ми бачимо учнів зовсім в іншому там ракурсі, та з іншої, з другого боку, та й дуже приємно. Я побачила, які вони творчі, які вони креативні, які вони мудрі, які вони крокують, напевне, навіть не в ногу сьогодення, а попереду. Дебютувала в шкільному реаліті 2 як акторка, психолог Руслана Попович. Жінка каже, це був хороший досвід і додає, ще не раз з радістю вийшла б на знімальний майданчик. Ми виконували якісь спільні лозунги, слова. Тобто ми шукали те, що ми можемо показати, які сценки. Тут емоції, звичайно, зашкалюють. Тому за лаштунками це було дуже класно, дуже весело. Школярі-актори від конкурсу також в захваті. Я у всіх проєктах можу брати участь. Це мені дуже цікаво. Мені так дуже сподобалося. Так, мені дуже сподобалося, адже ми при цьому розвиваємося. Дуже було багато різних дублів, сцен. Не з першого разу все виходило. Остання сцена у ролику взагалі, там, я не знаю, десь було 10-15 дублів. Це є інвестиція у власний розвиток. Ми хочемо стати мотиваторами нашого маленького містечка. Наразі ж учні та вчителі Вашківецької гімназії з нетерпінням чекають фінальних зйомок, аби знову перевтілитися в акторів. Кожну серію виставляють у YouTube для того, щоб могли глядачі переглядати, відзначати лайками кожну серію. 10 днів дається для того, щоб відзняти серію, ще 3 дні дається для того, щоб змонтувати і виставити в мережу. Коли всі 50 кращих шкіл відзнімуть свої серії, розпочнеться остання боротьба. Вашківчани ж не планують здавати позицій. Кажуть, готові боротися за кожен лайк та перегляд свого серіалу в Ютубі. Вірять, що їх непрофесійний акторський склад та творчий задум зможе підкорити серця глядачів та привести гімназію до лав першості. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Білий ведмідь, синій кит та величезний кабан. Все це можна було побачити на фестивалі «Маланок» у Чернівцях. До цього дійства колективи готуються декілька місяців. Що ж нового вони привезли у столицю Буковини та хто став переможцем зимового карнавалу, знає Мар'яна Орищук. Це вже 8-й фестиваль, який відбувся у Чернівцях. Та цьогоріч «Маланка-фест» прогриміла на всю країну 12 січня. Таким було бажання буковинців. Традиційно на площі філармонії офіційно відкрили свято, а потім розпочалося найцікавіше. З Тернопільської області приїхав ось цей колектив. Кажуть, вперше фестивалять у Чернівцях. Хочуть показати свою традиційну синьківську маланку. У нас обряд маланка така оригінальна, наша синьківська. Хай люди розважаються, хай люди веселяться. Всім-всім хай енергія от вилиється, те, що за цілий рік накипіло, напевне, захотілося. Хай воно збувається. Карнавальна хода стартувала з вулиці Заньковецької. І цьогоріч різноманіття костюмів та кількість рухомих платформ вражали. Тут і гостродзьобий орел, і океанський синій кит, гігантська миша, персидський слон, величезна нутрія та велетенський білий ведмідь. Як ви створювали платформу таку велику, ведмедя цього? Платформа основана на тракторі. На тракторі? Так. А це зверху що? Це таке? Це справжній мохнатий, можна його мохнатий? То він майже живий, просто трошки не живий. А де в
полювали такого ведмедя? Довго полювали, майже цілий рік, з 2019-го. Польованого ведмедя привезли з брусниці. Господарі тварини розповідають, платформа – це їхня гордість. А яка ж Маланка без традиційних персонажів – діда, баби та циганів. Ромали приїхали з горішніх Шорівців, що на Заставнівщині. Щастя і здоров'я, здоров'я. І все, що треба, і хорошого, щоб здоров'я. У них все було і їм зато нічого не було. На Маланці Фест можна було навіть дізнатися про своє майбутнє. Цигани-хіроманти видивлялися лінії на руках глядачів. Я також вирішила дізнатись, що ж чекає мене у цьому році. Ну, що там в мене на руці? Для чого? Погадати мені на руці? Ні, а, ні, так не можна. Ні, не можу погадати. Скоро замуж виходь. Та я вже вийшла. Вже двоє дітей є? О, бачили? А далі? Але скоро третій. Уже скоро третій буде? Буде. Чого не буде? Буде. Буде. Ви мені гроші нагадайте. Якщо постараємося, гарно буде. 30 колективів взяли участь у фестивалі. Приїхали не лише з Буковини, а й з інших областей. Ми вітаємо на нашому фестивалі представників Тернопільщини, Івано-Франківщини, Хмельниччини. І також родзинкою цього фестивалю є представники Словенії. І вони вперше у Чернівцях. Кажуть, у Словенії також є Маланка. Щоправда, свято називається Фуран. Сама ж назва походить від слова «дзвін». І це не дивно, адже на маланкарях дзвіночки, які мають магічну силу. Вони приходять за традицією в будинки і виносять нечисту силу. Тобто вони очищують старий рік і приносять в новий рік тільки позитивне. Одним словом, дають нове життя. І, до речі, цим костюмом вже більше століття, як, власне, традиції маланкування у Словенії. Цим костюмом може і 100, і 1000 років. Це та ж традиція, яка була в Україні, Словенії і Болгарії, Македонії, Сербії. Також ми недавно дізналися, що навіть Сардинія має таку традицію. Учасники зимового карнавалу пройшлися ходою центральними вулицями. Тож глядачі могли роздивитися платформи, аби визначитися, за кого віддати свій голос. Кожного року приїжджаємо подивитися на нашу Маланку. А що найбільше подобається? Образи, які вони переодіваються. Дуже гарно, дуже багато коштів залучено, дуже люди підійшли відповідально, дуже гарно, дуже атмосфера така. А не боялись з дітками приїхати? Ні, не боялися. Вони це люблять. Оцінювали учасників фестивалю не лише професійне журі, а й всі охочі через онлайн-голосування. Призовий фонд цього року – 270 тисяч гривень. Цього року вперше будуть 6 призових місць, будуть онлайн-голосування, також буде оцінювати професійне журі, саме традиційну Маланку, яка буде виступати на сцені в площі Клермонт. Тож у номінації «Традиційна Маланка» переміг колектив з Горбово-Герцаївського району. Таким було рішення журі. А от глядачі голосували за платформи. Третє місце посіли учасники з Горбова, які змайстрували гігантську нутрію. А от персидський слон відвіз у Чагор, що на Глибочі, срібло та 30 тисяч гривень. Переможцями цьогорічної Маланки Фест стали білий ведмідь і брусницькі ескімоси з села Брусниця Кіцманського району. Колектив отримав 50 тисяч гривень. Мар'яна Орещук, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь. Це була остання інформація випуску. Дякуємо, що з нами. Вдалих вам вихідних та лише приємних новин. Побачимось.